У сучасних умовах розпізнавати загрози стає дедалі важче. Маркери – свій, чужий, добро і зло – досить розмиті. Вони не визначені як біле і чорне. І це є основними проблемами національно-патріотичного і військово-патріотичного виховання. Але вихід може запропонувати військово-патріотична гра «Кіберджура», яка має інструментальні методи визначення загроз і дозволяє розробляти адекватні алгоритми реагування на ці загрози. Військово-патріотична гра «Джура» має складний і довгий шлях становлення. Вона виникла не сьогодні і переживала різні фази, дуже складні. І тільки зараз вона набуває свого якби, нового звучання, нового змісту і нової актуальності. А решті люди почали цікавитися цією грою і почали трішечки глибше вникати в ті процеси, які відбуваються. Для гри, військово-патріотичної гри «Джура» була створена відповідна нормативно-правова база, яка дозволяє її актуалізовувати, інстальовувати в кожній школі і не тільки в школах, а навіть в громадських патріотичних об'єднаннях і організаціях. Пане Борисе, прошу вас розказати більш детально про нормативно-правову базу військово-патріотичної гри «Джура», яку ми використовуємо в нашій кіберджурі. Вітаю, шановних глядачів. Наше продовження про те, яким чином в історії сучасної України з'явилася військово-патріотична гра «Сокіл Джура». Ще перед початком української незалежності, в 1990 році, відбувалося святкування 500-ліття українського козацтва. Це була неймовірна подія, велетенське явище, коли понад мільйон чоловік з'їхався на могилу Сірка в Капулівку, потім переїхали в Запоріжжя. Відбувалися різні святкові заходи, насипалася козацька могила. Настільки був такий емоційний сплеск, таке емоційне піднесення, що на цій основі відродився сучасний козацький рух. І сучасний козацький рух, відповідно, почав шукати свої способи самореалізації. Одним із таких способів самореалізації громадського руху була і виховна ланка, виховна діяльність. Але яким чином це здійснювати? Почали створюватися молодіжні, дитячі групи, були різноманітні походи, експедиції, обговорення. Тобто козацьке життя бурлило і било ключем. Тому ідеї знайти в нашому минулому, знайти питання, яким чином виховувати нове національне покоління, от мало місце це питання в козацькому русі, і воно якимось чином потихеньку знаходило своє вирішення. В 1992 році нами була проведена науково-практична конференція, яка називалася «Пошуки нових шляхів роботи з молоддю на історичних засадах козацтва». Були цікаві доповіді. Результатів цієї конференції було створено Всеукраїнська дитяча організація «Українське дитячо-юнацьке товариство «Січ». Але це була громадська частина козацького виховання, і йшли ще пошуки, яким чином зробити широку систему, яка би охопила усі ніші виховної і освітньої системи. І, зокрема, почалася розробка нового положення. Спочатку розроблялися ідеї, а потім документи для того, щоб впровадити козацьке виховання в системі освіти. В результаті це все вилилося в те, що зараз нам відомо як гра «Джура». Чому гра «Джура»? Ну, я стикнувся із таким терміном, з таким з назвою цієї гри в 1991 році, в процесі обговорення виховних проблем, саме ця назва пропонувалася для цієї системи. І в першу чергу саме тут зіграла свою роль книга Марії Пригари «Михайлик Джура Козацький». В 95-му році, коли вже був напрацьований якийсь досвід, це вже фактично 5 років існування громадського руху козацького, 4-й рік незалежності, почалася розробка вже самого документу положення про гру «Джура». Його упорядником став начальник штабу, тобто писар Генеральної канцелярії українського козацтва Петро Іванович Бравко. Він якраз зводив наш розрізнений досвід у цьому документі. І, зокрема, в більшій частині цього документу є досвід Українського дитячо-юнацького товариства «Січ», який ми встигли напрацювати в 93-му, 94-му і в 95-му
роках. Робота йшла тяжко, держава тільки спиналася на ноги, старі парадигми заважали цьому всьому. І тільки у 2003 році Міністерство освіти прийняло систему козацького виховання як один із напрямків позашкільного виховання дітей та юнацтва в системі освіти. З того часу ми маємо три різних редакції, які регламентували саму гру джура. В грудні 2003 року був наказ 855, і гра називалася таким чином. Про затвердження положення про дитячо-юнацьку військово-спортивну патріотичну гру «Сокіл джура» українського козацтва. Звідкиля в назві гри джура з'явився «Сокіл». В процесі реєстрації цього документу в Міністерстві юстиції, чиновники Міністерства юстиції сказали, ми не знаємо такого слова «джура». Ну, це означає, що національне виховання на той момент шкутильгало на обидві ноги. Тому що відповідальні люди навіть українських слів не всіх знали, а в словник заглянути лінувалися. І тут же ж для того, щоб зняти це питання, забрати цей камінь з дороги, запропонували подвійну назву. Ну, давайте назвемо «Сокіл», але залишимо назву «Джура». Так і до цього часу цей ігровий козацький комплекс має подвійну назву «Сокіл Джура». Звертаю увагу на те, що перше положення, яке проіснувало з 2003 по 2012 рік, воно називалося «Грою українського козацтва». Тобто українське козацтво реально лобіювало, розробляло, створювало, переконувало Міністерство освіти, переконувало суспільство у тому, що така виховна потуга на сьогоднішній день раціональна, доцільна, потрібна. А ми знаємо, яка ситуація на той момент існувала в суспільстві. Існувала зневіра, існувало дуже байдуже ставлення до поняття оборони, до оборонної свідомості, до творення національної ідентичності. Що ми мали в результаті завершення цього процесу? Ми отримали розвал армії, неможливість дачі серйозного відпору агресору в 2014 році. Тобто, фактично, все суспільство плекало таку от пасивну позицію. А активні представники українського козацтва наголошували на необхідності військово-патріотичної підготовки і не тільки військово-патріотичної, а й в цілому творення національної ідентичності. Коли розглянути саме положення, от зараз із цього положення вихолощені деякі моменти, там, де йде наголос на тому, щоб в першу чергу давати дитині не знання якісь специфічні, а творити її особистий світ, творити її національну ідентичність. На сьогоднішній день акцент переміщається більше в військово-прикладні види там, спорту, підготовки або фактично на створення якогось додатку до початкової військової підготовки. Тому не питання в виховній системі, не питання навчити стріляти, питання навчити, в який бік направити зброю. І це було першим, що закладалося в цей ігровий комплекс – виховання національної ідентичності. Тобто доказати, що ми браття козацького роду – це не хвататися за шаблю, а це в першу чергу доказати, що ти справжній українець. Ця ідея закладалася Петром Івановичем, але в 2012 році, коли положення, воно получилося дещо застарівшим уже, тому що писалося в 95-му, а у 2003-му приймалося, загальна ситуація в суспільстві дещо мінялася, мінялися підходи до нормативних документів, і, звичайно, положення було вже дещо великим, трошки затяжким, і система не дуже добре працювала. Вирішили удосконалити. І в 2012 році, за часів міністра освіти Табачника, було створене нове положення, де вже зникла назва
українське козацтво. Ну, слава Богу, залишилася сама назва. Тобто нове положення називалося «Положення про всеукраїнську дитячо-юнацьку військово-патріотичну гру «Сокіл-Джура». Воно мало якісь більш адміністративні питання розглядалося, і питання виховної програми, питання виховних цілей, питання «А кого ж ми виховуємо?» звідтіля чомусь зникло. Тобто де-факто саме ігровий комплекс далі розвивався з допомогою громадськості і по інерції. Слава Богу, ці моменти національної ідентичності не були зовсім втрачені. За результатами військової агресії проти України стало питання підвищення ролі національно-патріотичного виховання. І вже у 2018 році було прийнято нове положення, вже прийнято Кабінетом міністрів. На жаль, Верховна Рада забула відмінити положення 2012 року, написати, що воно вже не чинне. І якщо ми глянемо от на базу Верховної Ради, то ми бачимо, що документ написано, що він до цього часу чинний. І чиновники Міністерства освіти до цього часу відповідають на запити по відношенню про гру «Джура» саме з точки зору старого положення. А положення вже нове і прийнято владним органом вищого рівня. Процес впровадження нових технологій, хмарних сервісів від компанії SRAI в середній школі надзвичайно складний і тягнучий процес. Внести, розробити методики, навчитися для біології, для історії, для захисту України – це надзвичайно складно і довго. Тут треба спочатку навчити вчителів, а потім вчити дітей. Так думають в Міністерстві освіти і науки. Процес можна спростити, якщо створити при школі, тобто вивести процес впровадження високих технологій, сучасних технологій з освітнього процесу, де певно є консервативність і стандарти освіти, які затверджуються на високому рівні, вивести на гурткову роботу. Тобто створити гурток «Джура», «Кіборг», є комп'ютерний клас, є інтернет, і просто дати дітям доступ до хмарних сервісів. Аргіс онлайн сьогодні нараховує 12 карт України, електронних карт, які масштабуються. Там навіть є вже і 3D-карти. 1500 застосунків. Мало хто в Україні знає, що це і як цим користуватися. І тільки діти своєю безмежною енергією і здатністю освоювати нові знання і своєї інноваційності спроможні глибоко зануритися в ці сучасні сервіси, над якими працює весь світ, і отримати там в майбутньому реальну додану вартість для себе і для України. Тому наступним питанням, яке ми будемо розглядати, це як організувати в школі процес освоєння нових сучасних технологій і не тільки геоінформаційних систем та хмарних сервісів. Їдуть козачки по дорозі, їх веде військовий старшина. Ще вночі піднялись по тривозі, о, похід покликала війна. Їдуть хлопці, мовчки не співають, їдуть шляхом заходу на схід. А дівчата сльози не ховають, дивлячись у слід.